Всім привіт! Вітаю вас на каналі 7Bricks, з вами я Олексій, і сьогодні ми з вами починаємо огляди весняних новинок із серії Технік 2024 року. Це найменший набір з тих, які виходять, номер 42165, ось така Формула 1 Mercedes AMG. Так? У цьому наборі 240 деталей, є пулбек, я, звісно, їх невеликий фанат, але загалом це набір 7+, він розрахований на дітей. Я думаю, що ось такий формат набагато краще, ніж ті ж самі набори Ford Mustang, чи там Формула Porsche, яка виходила 2 роки тому, вони були більші, в принципі, їх було цікавіше збирати, але пулбеки, як на мене, там були не потрібні. Чи потрібен він тут, ми з вами подивимось. Хочу тільки сказати велике дякую магазину BricsN, бо без нього цей би огляд був би неможливий. Дякую їм за те, що дали мені можливість придбати трошечки раніше ось ці набори і зробити для вас огляд. Якщо у вас є бажання також купити собі нові набори LEGO, теж переходьте за посиланням, воно буде в описі під відео. Ну а ми з вами переходимо до огляду. Ну що ж, давайте почнемо з коробки. Вона насправді досить таки висока або товста, дивлячись, як вимірювати. Тут у нас зображена Формула 1, логотип Pullback, номер, вік 7+. Ну і на зворотньому боці також маємо ще одне зображення. Так, тут ніяких функцій немає. Тут просто зображена моделька з трошечки іншого ракурсу. Ну і також ось так спереду зображений реальний автомобіль. Ну, що можу сказати? Мені здається, що тут точно має бути ще вільне місце, можна було її зробити трошечки вужче, але це ми зараз відкриємо, дізнаємось. Давайте поза кадром зараз відкрию, щоб зробити це все акуратно, і покажу вам її вміст. Коробка відкрита ідеально, все на місці. Давайте подивимося, що всередині. Поки що бачу тільки два колеса. Маємо 1, 2, 3, 4 пакетика. Так, ось у нас ще колеса. Це 37х22, якщо я не помиляюсь, 4 штучки. Давайте зразу їх відкладу десь сюди. Маємо пакетик ось такий з пулбеком та цими гнучкими шлангами. Цікавий такий гарний кольор. Але не знаю, що це саме за кольор, треба буде подивитись. Маємо ось такий, багато тут наліпок у нас буде. Тим, хто це полюбляє, звісно, це в кайф, мабуть. Але я їх клеїти точно не буду. Скільки їх тут? 26 штук. Як для такого маленького набору, мені здається, що це багато. Ну і ось така інструкція. Давайте зараз пакетики відкладемо. І подивимось з вами на інструкцію. Така маленька книжечка у нас. Прикольно, що аж на 4 етапи поділили цю збірку. Ну, це, мабуть, що дійсно діткам було легше трошечки збирати. Зі зворотнього боку ми маємо скільки всього, 101 етап або 95 сторінок. Зображення модельки. Ось тут порівняння, я не знаю, чи вам видно, з реальним автомобілем. Ну, за рахунок цих гнучких шлангів, дійсно, їм вдалося передати ось цю таку лінію, але, ну, як для такого масштабу, мені здається, досить таки схоже на оригінал. І ось також тут зображена велика моделька LEGO, яка теж виходить. Тут це набір 42171. Ну, як видно, між собою вони теж чимось схожі. Список деталей зараз вам вставлю фото, кому цікаво. Ну, загалом ось така інструкція, не будемо на ній затримуватись. Пропоную одразу перейти до збірки. Перед вами зараз вміст першого пакетику. Я насправді спеціально не вдивлявся в деталі. Цікаво, чи будуть тут якісь новинки. Поки що на першому етапі нічого не бачу такого неординарного. Добре, що багато вже ось так аж 6 штук ліхтарів, трошечки маленьких маємо, ну і трошечки взагалі пінів. Ну, мабуть, будемо збирати основу автомобіля. Давайте швиденько зніму, зберу і перейдемо до наступного етапу. Ну що ж, буквально 5 хвилинок збірки, а можливо навіть і менше, ми маємо ось таку конструкцію. Ну, поки що нічого не зрозуміло, так, це дійсно тільки основа нашої Формули 1. Ну, що можна сказати? Поки все дуже просто, я думаю, що, мабуть, дитина навіть і 6 років точно з цим би впоралась. Переходимо до другого етапу, зараз покажу, які там нас на ньому чекають детальки, і починаємо збирати далі. Другий етап і детальки, які нас на ньому чекають, зараз перед вами. Ну що можу сказати, багато чорних панелей, ось таких крил маленьких, так, скільки тут 3 пари аж виходить, ні, навіть 4. Чи все ж таки 3, ні. 3 пари панелей, зовсім трошечки інших ліхтарів, трошечки систему. Ну так, досить простий набір, але треба зупинитись, вам показати взагалі, що вас буде чекати на другому етапі. Зараз швиденько зберу і переходимо до наступного. На половині збірки ми вже впізнаємо в цій моделі якийсь саме болід Формули 1, видають його ці передня частина, ось ця, так, ну ось такий він поки що має вигляд. У мене насправді є тільки одна претензія.
Ось тут, якщо видно посередині, ми встановили такий коннектор 60483 старого зразка. Так? Вони раніше використовувались, але зараз для того, щоб створити плавну лінію, у Lego є ось така мікропанелька, і якби ми її сюди поставили, тут б у нас така була гарна рівненька лінія. Так? Чому вони його не використали там, чому поставили ось цей старий, в мене насправді немає якихось ідей. Можливо, цей коштує дорожче. Ну, хоча мені здається, що та деталька мають саме для Lego бути однакові в ціні. Загалом поки що ось така простенька цікава збірка. Давайте подивимося, що нас чекає на наступному етапі. На третьому етапі досить таки невеличкий набір деталей, але тут же є на що подивитись. Це в першу чергу ось такі панельки, вони не так часто траплялись нам в наборах технік. Ось такі маленькі чорні, ну і маємо дві теж довгі, хай будуть, зараз точно їх не назову. Також маємо ось такі шланги, тут довжина, мені здається, 16, але можу помилятися. І ось цей цікавий колір, це, мабуть, я не знаю, що це за колір, але точно я таких шлангів ще не знайшов. Тобто вони, мабуть, нові в такому кольорі. Далі по деталям тут наче все стандартно, парочку тоненьких ліфтармів, ну на цьому наче все. Тож давайте швиденько збираю, закінчу третій етап і переходимо до останнього. Ну, якщо чесно, з кожним етапом збірки мені ця моделька починає подобатись все більше і більше. Тут я ось поки збирав, дійсно подумав, що прикольно так воно все виглядає, і як для такого масштабу це дійсно, мені здається, дуже класний результат. Ось в такому масштабі ми збирали зазвичай монстр-траки, різні якісь там такі маленькі грузовички, якісь підйомники, так? А тут з тих самих деталей отримали Формулу 1, як на мене, це досить таки класне рішення. Прикольно ось ці тут гнучки. Ось і так виглядають. Так, ось цю чорну ми використали для того, щоб зробити ось це гало. Ну і загалом так, ось тут мали бути, звісно, скрізь наліпки, це б, мабуть, було ще цікавіше, ну, аутентичніше б виглядало. Але загалом дійсно зрозуміло, що ми збираємо. Я думаю, що в принципі дитині цей набір точно має зайти. Тож давайте зараз подивимось на детальки з 4-го етапу, закінчимо збірку і подивимось на цей набір вже, так би мовити, у готовому стані. Поки висипав деталі з 4-го етапу, подумав, що на 3-му не було ніяких запасних у нас. Зазвичай, в принципі, бувають якісь детальки ще. Як видно, на 4-му з'являються ось такі панельки, теж вони не будуть зайвими, я думаю, точно. Знову ж таки, декілька крил маленьких і трошечки більших. Чорні ліфтарми, диски, колеса показував вам раніше. Ну і ось такі, мабуть, так. Ось такі диски підуть потім, щоб ось так це все виглядало у нас на готовому автомобілі. Загалом, що можна сказати, набір деталей тут, звісно, не вражає, але, в принципі, якщо вдасться цей набір десь купити гривень за 700, а не 1000, як він буде коштувати, то я думаю, що це буде непогане рішення. Тож давайте зараз закінчую збірку і показую вам цю модельку у готовому вигляді. Ну що ж, зібрали цю маленьку Формулу 1. Що можу сказати? Поки що я отримую задоволення від збірки маленьких наборів, які виходять у цьому році. Як на мене, що багі, що комбайн, що сміттєвоз, і навіть ось ця Формула 1 досить таки вдалі рішення. Вони і виглядають прикольно, і вносять щось нове у серію технік. Так? По деталям, як видно, тут немає начебто нічого цікавого, тому за 1000 гривень я б її точно не купив, але по знижці гривень 700, мені здається, нормальна ціна. По функціям давайте подивимось, тут вона, звісно, у нас одна, це pullback. Ну, я думаю, що дітям дійсно буде цікаво, ну і головне, тут немає ніяких деталей, ось які можуть відпасти. Якщо десь ось тут вона вріжеться, як це було у Мустангу 42-138, він просто весь розпадався, поки їхав з точки А у точку Б. Ну, що я можу сказати? Ось така моделька вийшла, я її точно поставив, мабуть, десь 8,5 з 10. Цікаво тепер, звісно, зібрати і велику модельку, можливо, якось до неї доберусь. Хотів вам показати одразу, що на вас буде чекати далі. Давайте ось затравочку зроблю, ось. Влазить, не влазить, 42-178, тож хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, я думаю, що огляд вийде через пару днів. На цьому буду з вами прощатись, з вами був Олексій, попередньо з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Lego і не тільки.